нас отаке було в хаті. Отаке, я вирібаю. Я не знаю, коли я вигріб. То забрали диван, крісло кровать, тумбочка по телевізору, така красива, ми тільки купили з перецим, журнальний столик, пуфіки. Оце одну кімнату вони очистили повністю. Повністю очистили. Ми приїхали, нам не було де спати, а спасибо, син поїхав у Нікополь та беушна привіз кровать і диван. У нас був інтернет, усе було, ну що ви зробите? Прийшли браття, помогли нам. І то ми приїхали сюди, а вони кажуть, хлопці чи солдати, що ви ще трохи рано приїхали, трошки треба було підождати. Кажу, хлопці, якби ви знали, я їсти насипаю, я не можу там їсти, бо я на чужині, я додумала. Було 80 кг, 82 стало 67 чи 65. Якби вже вони тільки не вернулися, я не хочу, щоб вони верталися, як вернуться. Якби вона згоріла, та Росія. І ті, хто там живе і кажуть, що ми на них напали, якби їм наказав Бог. Одинадцятого березня, коли вони підійшли до нашого села, це було після обід, а 12 березня зранку вони вже ходили у нас по вулиці, і я тоді з ними вперше познайомилася тут у садочку, я тоді була на робочому місці, і вони прийшли сюди, і таке у нас знайомство, скажімо так, відбулося. Вони тут жили, тут було багато мусора, дуже багато мусора. Ось вони так, я так думаю, що це вони тут чи спали, чи хто його зна, що вони тут. Тут багато було посуду побитого, бутилок, шприці, трава. Це все тут. Тут такий був смітник, ну, навіть і прибирати не хотілося. Сапери проходили, розмінірували. Кавун – це великий труд. Щоб біля нього вирости, це треба багато з труда вложити. І не тільки труда, і з душі трохи своєї. Тоді він стає вкусніший.